Ну і вітання усім шанувальникам спорту. В ефірі новини на телеканалі ЮАСУМИ. Сьогодні, 19 вересня, 68 років виповнюється радянському футболісту, уродженцю Сумщини Михайлу Івановичу Фоменко. Михайло Фоменко розпочав кар'єру гравця в складі Луганської «Зорі», потім 6 років грав за київське «Динамо». Є триразовим чемпіоном і дворазовим володарем Кубка СРСР, володар Кубка володарів Кубків і Суперкубку УЄФА 1975 року, віце-чемпіон Європи 1972 року. У складі збірної СРСР провів 24 матчі, голів не забивав. Після завершення кар'єри футболіста зайнявся тренерською діяльністю. Свого часу Фоменко очолював київське «Динамо», харківський «Металіст», Сімферопольську «Таврію» та клуби з країн пострадянського простору. До липня цього року був головним тренером збірної України.